Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Новини в ефірі телеканалу UA Тернопіль, студії Анастасія Чечко. Майже 300 осіб звернулися сьогодні в Тернопільську міську раду, щоб тимчасово змінити місце голосування або внести себе у список виборців, повідомила начальник відділу введення Державного реєстру виборців міськради Ірина Бурда. Таку кількість людей, за її словами, приймають в останні 3 дні. До цього, каже, ажіотажу не було. Міськрада – єдине місце в Тернополі, де можна внести себе у список виборців і тимчасово змінити місце голосування. Для цього потрібно написати заяву, принести копію паспорта і довідку з місця роботи, навчання або місця проживання. Це хол Тернопільської міськради у 15-й годині. Люди стоять у черзі, щоб написати заяву про реєстрацію на голосування. Тут і подають документи. Станом на сьогодні ми в день приймаємо 200-300 людей через те, що зараз дільничні виборчі комісії міняють ці тимчасове місце голосування в зв'язку з тим, що вони будуть на виборчих дільницях. Зараз така кількість людей через те, що в нас була ОВК, окружна комісія розпущена, і майже тиждень ми втратили для того, щоб могли поступово видати посвідчення членам ДВК. Тимчасово змінити місце голосування, за словами Ірини Бурдик, люди могли з початку виборчого процесу, з 28 грудня. За цей час у Тернопільську міську раду звернулося майже 1000 осіб. Зробити це можна до 25 березня. Вибори президента України відбудуться 31 березня. На них зареєструвалися 39 кандидатів. У Тернополі представники громадської організації «Центр ЮА» презентували результати аналізу 10 програм кандидатів на пост президента України. Переглянути їх можна на онлайн-інструменті «Вибори-2019. За кого голосувати?». Також на цій платформі можна пройти тест, що складається із 22 питань, і дізнатися, програма якого кандидата відповідає інтересам виборця. Громадською організацією «Центр ЮА» був розроблений онлайн-інструмент «Вибори-2019. За кого голосувати?». Там дуже в зручній формі можна ознайомитися з позиціями найрейтинговіших кандидатів щодо 22 сфер політики, які соціологи називають проблемними. Це, зокрема, щодо соціально-економічної сфери. Також щодо важливих питань щодо сектору безпеки і оборони, геополітики, тих повноважень, які безпосередньо належать до компетенції президента. Там є опції, можна поклікати по сферах політики і побачити в кожного кандидата, які позиції. Також є опція тест, де можна в інтерактивній формі обрати собі 3 кандидатів, які найбільше співпадають позиції, перші, які найбільше співпадають з позиціями обраних кандидатів. Там покаже у відсотковому співвідношенні. 13 березня онлайн-інструмент «Вибори-2019. За кого голосувати?» презентували у Дніпрі, в Тернополі і Рівному. 15 березня його представили у всіх обласних центрах України, повідомила Юлія Ковальчук. Громадська організація «Центр ЮА» у Тернополі почала діяти в листопаді 2017 року, а також у 20 областях України. Основні напрямки роботи громадської організації – це підтримка реалізації реформ через повний цикл вироблення публічної політики, громадський контроль прозорості, підзвітності та відкритості органів влади, політиків і партій, і розвиток громад. Депутат міської ради із Кременця Віталій Ващенко помер через травми, а не через некваліфіковану медичну допомогу. Такий висновок Хмельницького бюро судмедекспертизи. Його сьогодні на судовому засіданні зачитав прокурор обласної прокуратури Леонід Бучковський. За його словами, судово-медична експертиза тривала впродовж майже 3 місяців. Сьогодні відбулося 17-те засідання у цьому кримінальному провадженні. Любов Гадомська розповість більше. У боксі для підсудних усі 4 обвинувачених у вбивстві Віталія Ващенка. Навпроти прокурор Леонід Бучковський, вдова загиблого Наталія Ващенко та її захисник Андрій Войнарський. Головуючий суддя Сергій Кунцьо оголошує про початок засідання. Леонід Бучковський зачитує заключний висновок судмедекспертизи. Загального з порівнянням з висновком судомедичної експертизи трупа Ващенка, які проводяться з 28.05 по 2016, по 4.07.2016, номер 383, правильно визначено причину смерті Ващенка і вказано, що його смерть настала від
тяжких тілесних ушкоджень, небезпечних в момент заподіяння і інші тілесні ушкодження сприяли настанню смерті громадянина Ващенка. Один із підозрюваних у вбивстві Олександр Закутній висновок експертів заперечує. Каже, у смерті Віталія Ващенка винні лікарі, які начебто не своєчасно і непрофесійно надали чоловікові медичну допомогу. Тому всьому є варті причини для того, які в цих реченнях показує, що невчасна і некваліфікована медична допомога в той час, яка існує, мабуть, не існує за ременних тем. Вдова Віталія Ващенка Наталія розповідає, лікарі зробили все від них залежне, аби врятувати життя чоловікові. Мій чоловік помер від завданих йому травм, смертельних травм, і порятунку ніякого він не міг мати, розумієте. Травми були несумісні з життям, і те, що вони наголошують на лікарській помилці, це все абсолютно не так. Я була практично до останньої секунди життя свого чоловіка, і я бачила, як надавалася йому допомога медична, я сама медиком. Крім цього, була присутня його сестра двоюрідна, яка є також лікаром анестезіологом, реаніматологом, і претензій до лікарів Кременецької лікарні немає абсолютно ніяких. Наступне засідання у справі вбивства Віталія Ващенка призначили на 4 квітня. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. Вирок обвинуваченим оголосив Зборівський райсуд 2 квітня 2018 року. Вони подали апеляцію. Справу направили на повторний розгляд у Тернопільський міськрайонний суд. Це 17-те засідання, каже вдова активіста Наталія Ващенко. Попередні провели 14 березня. Суд продовжив термін перебування підозрюваних під арештом до 13 травня. Віталія Ващенка побили 26 травня 2016 року, близько 23 години. За 3 години від отриманих тілесних ушкоджень чоловік помер в реанімаційному відділенні місцевої лікарні. Віталій Ващенко був депутатом Кременецької міської ради, керівником фракції громадського руху «Народний контроль». Сьогодні о 17:30 під час 9-го етапу Кубка світу з біатлону в норвезькому Голмен-Колені відбудеться чоловіча гонка-спринт на дистанції 10 кілометрів. Участь у ній братиме тернопільський біатлоніст Дмитро Підручний, його стартовий номер 33. Трансляцію змагань ви зможете переглянути на UA-біатлон. 9-й етап Кубка світу з біатлону розпочався вчора жіночою гонкою спринт на дистанції 7,5 кілометрів. Участь у ній брала тернопільська біатлоністка Анастасія Маркушина. Вона фінішувала 57-ю, програвши лідеру гонки з Росії Анастасії Кузьміній у 2 хвилини 10 секунд. Зараз загальний рейтинг Кубка світу серед жінок виглядає так. На першому місці італійка Доротея Вірер, на другому теж італійська біатлоністка Ліза Вітоці і на третьому норвежка Марте Олсбі-Ройсланд. Українські біатлоністки займають такі місця. Анастасія Маркушина на 33-му місці, Юлія Джима на 37-му, Олена Підгрушна на 42-му, Віта Семеренко на 46-му і Валя Семеренко на 48-му місці, Юлія Журавок на 70-му місці і Яна Бондар на 75-му. У загальному рейтингу змагань серед чоловіків на першому місці норвежець Йоханнес Тінгнесбьо, на другому росіянин Олександр Логінов і на третьому француз Кантон Фіон Майє. Українські біатлоністи Дмитро Підручний на 17-му місці, Артем Прима на 34-му місці, Сергій Семенов на 53-му, Артем Тищенко на 83-му місці, Тарас Лисюк на 92-му і Руслан Каленко на 97-му місці. І на цьому у мене все. З оновленим випуском новин чекатиму вас тут о 20:50. До цього більше інформації шукайте на нашій Facebook-сторінці UA Тернопіль. Побачимось.